Юлія Єфремова прийшла до Хмельницького міського відділу Державної міграційної служби, аби подати документи на ID-картку. Дівчині виповнилось 14. Фотографування, відбитки вказівних пальців та електронний підпис. Остання перевірка персональних даних, і вже через 20 робочих днів дівчина отримає свій перший паспорт. І відразу пластиковий. А от Юлія Колесник сьогодні ID-картку вже забирає. В черзі я не стояла зовсім, тому подала місяць назад, і за місяць мені сказали, що я можу отримати картку. Я змінила зв'язку з одруженням на чоловіком фамілію. Швидка і безпроблемна зміна інформації на електронному чіпі, вмонтованому в картку – це якраз одна із переваг пластикового посвідчення. На картці розміром 5,5 см на 8,6 міститься уся інформація про особу. В цій картці вбудований чіп, де записуються персональні дані. Ці дані можуть з часом змінитися, якщо ми навіть говоримо про внесення дітей чи в зв'язку з одруженням, ці дані спокійно коригуються, тобто з цим проблем немає. Ось, якщо ми говоримо за ідентифікаційний код, то він пишеться на цій ID-картці. За словами міграційників, паспорт нового зразку важко підробити. Він має високий рівень захищеності. Проте, на відміну від такого паперового документа, має і термін придатності – лише 10 років. А ще не всі установи поки що можуть обслуговувати власників ID-карток. За такий короткий період наші громадяни почали їх отримувати. Тобто це абсолютно нова адміністративна послуга. Тобто фактично вона не така нова, як видаються документи саме за нового зразка. Тобто, можливо, і до цього йде якась підв'язка. Тобто це, звичайно, залежить і від обладнання, яке встановлення в будь-яких інших державних установах. Але зазвичай наразі проблем не виникало. А віднедавна до переліку переваг ID-карток додалися подорожі за кордон. Щоправда, поки що з пластиковим паспортом без закордонного ви можете поїхати лише до Туреччини. Дійсно, уряд Туреччини підписав угоду. Фактично, для того, щоб поїхати за такою карткою, це треба, щоб врегулювалися деякі міжнародні питання. І якщо все буде добре, наші громадяни дійсно зможуть подорожувати за наявності такої ID-картки. Та не варто забувати, ID-картка – це не закордонний паспорт, і його обов'язково треба мати, якщо плануєте відвідати, до прикладу, країни Європи. Нагадаю, без візи українці вже можуть подорожувати до всіх держав Євросоюзу, крім Великобританії та Ірландії, які мають особливі умови в Шенгенській угоді, та до 4 країн, які не належать до ЄС, але входять до Шенгенської зони – Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.